Вчора указом президента України було присвоєно 13 жінкам Харківщини звання «Мати героїня». Це 9 жінок із міста Харкова, по одній жіночці із Лозівського та Богодухівського району і 2 матері-героїні Харківського району. І я доручаю особисто головам районних державних адміністрацій провести урочистості, привітати матерей-героїнь, передати вітання від президента України, а також державні нагороди. Що стосується міста Харкова, то у цих урочистостях доручаю заступнику губернатора з питань соціальної політики прийняти особисту участь і привітати цих матерей, героїнь, жінок із відповідним званням президента України.